Доброго дня всім. Вітаю вас тут від імені Міністерства економіки. І хочу почати з того, що насправді розвиток експорту і залучення інвестицій є два ключові драйвера, які дозволять нам забезпечувати економічне зростання в країні. Якщо говорити про інвестиції, подивитися, що відбувалося в нашій країні за останні 24 роки, то ми залучали інвестиції. І частина, більша частина з цих інвестицій надходила до нас, якщо наступний слайд подивитися, у промисловість та у фінансову сферу. І основними інвесторами в Україну, на жаль, у нас була Республіка Кіпр. Якщо порівняти Україну і наших сусідів, і порівняти інвестиції за останні 17 років в Україну та наші країни-сусіди, ми недоотримали порядка 150 мільярдів доларів інвестицій. Україна має одні з найнижчих рівнів інвестицій, прямих іноземних інвестицій на душу населення. Тобто потенціал України на сьогодні є дуже великим, нам є куди рухатися. І, власне, цей потенціал, який ми за останні роки втратили, ми повинні зараз наздогнати. А якщо подивитися, куди ми інвестували, якщо порівняти структуру інвестицій і структуру експорту, то ми зрозуміємо, що більшість інвестицій, які протягом всіх попередніх років надходили в економіку України, вони надходили в основному в сектор фінансовий сектор, сектор споживання. А натомість менша частина з таких інвестицій надходила, власне, в ті галузі, які забезпечували наш експорт. Якщо подивитися на ключові елементи успішної інвестиційної політики для нашої країни на сьогодні, то вони будуть складатися з трьох основних блоків. Перший – це, звичайно, макростабілізація. І коли ми будемо мати стабільну економіку, коли ми зменшимо бюджетні витрати і перерозподіл нашого ВВП через бюджет, коли ми будемо зменшувати, відповідно, державні видатки, і це дасть змогу забезпечити нам макростабільну ситуацію. Тоді інвестори будуть готові приходити в Україну. Тому що та ситуація, яку ми спостерігаємо протягом останніх двох років, починаючи з військового конфлікту, закінчуючи фінансовою ситуацією в країні, вона все-таки є одним із ключових елементів, який визначає і впливає негативно на потенціал України. Другий ключовий момент паралельний – це покращення бізнес-клімату. Це дерегуляція, це справедлива судова система і захист інвесторів, це боротьба з корупцією. І третє – це, власне, те, що ми робимо, і те, що, власне, сьогодні робить Харківська область – це проведення промо-кампанії щодо інвестиційної привабливості України. Це і комунікації з інвесторами, як за кордоном, так і всередині з тими інвесторами, які вже і працюють сьогодні на Україні. Так і цільові пакетні пропозиції від України як держави щодо інвесторів. І якщо говорити про кожен з цих трьох базисів, то спочатку слід сказати про макростабілізацію. І тут, насправді, нам уже як уряду є чим похвалитися. Ми цього року підписали програму з МВФ. І вже отримали по ній перші два транші. Ми отримали відносну стабілізацію і плаваючий валютний курс. Те, про що ми думали і довго говорили. Буквально нещодавно ми домовилися з кредиторами. І в рамках цієї домовленості Україна отримала 20% списання боргу. І це найбільше за останні 15 років списання боргу для великих країн, не членів Євросоюзу. Тобто такого списання боргу, як отримала Україна, не отримувала жодна країна, крім Греції, яка є країною Євросоюзу, за останні 15 років. Що це нам дало? Нам це дало відстрочення, нам це дало, по-перше, зменшення боргового навантаження на країну, нам це дало зменшення видатків на обслуговування боргу, і нам це дало також полегшення навантаження заборгованості на наш бюджет. Далі ми бачимо уже призупинення інфляції. І навіть, якщо ми подивимося на наші макропоказники, то в липні ми отримали перший місяць протягом останніх 18, коли ми не мали інфляції. А у нас була практично 0,02% навіть дефляції. Ми бачимо, що у нас зменшилися темпи падіння як ВВП, так і промисловості. І вже до кінця року, на четвертий квартал, ми очікуємо зростання ВВП.
Тобто ми бачимо, що на сьогодні макроекономічна ситуація в країні стабілізувалася. Якщо ми не будемо мати різких негативних зовнішніх чинників, які ми, на жаль, контролювати і хеджувати на сьогодні не можемо, в першу чергу це військовий конфлікт, то ми можемо сміло сказати, що макроекономічна ситуація в країні стабілізувалася. І це вже є дуже позитивним сигналом для інвесторів як за кордоном, так і всередині країни. Другий великий блок – це покращення бізнес-клімату. І якщо ми подивимось на Україну в світових індексах, то ми побачимо, що протягом останніх 3 років Україна піднялась на 56 позицій в рейтингу Doing Business, 152 на 96 місце. Ми бачимо, що Україна посередині в індексі глобальної конкурентоспроможності. Ми бачимо, що Україна в верхній частині індексу інновацій. Але ми бачимо, що Україна внизу по індексу економічної свободи. І тут є нам над чим працювати. Власне, якщо говорити про поліпшення бізнес-клімату, перше, що я хочу сказати, це те, чим на сьогодні займається уряд, і те, чим на сьогодні займається в тому числі Міністерство економіки, це дерегуляція. Що було зроблено? Ми утворили Раду бізнес-омбудсмена, яка сьогодні вже півроку працює і в тому числі тісно співпрацює з бізнесом і допомагає йому у тих проблемах взаємодії з органами державної влади, які в них виникають. Ми скоротили сроки реєстрації для бізнесу. Ми скоротили сроки і дозвільні документи. І в першу чергу це стосувалося в значній мірі агросектору. Ми скасували, зменшили кількість ліцензій практично удвічі, з 56 до 30. Буквально кілька тижнів тому ми підготували і уряд схвалив закон про адміністративні послуги, яким скорочено з понад 3000 адміністративних послуг до 562. А що це таке адмінпослуга? Це будь-яка послуга, яку надає держава, його громадянам, або бізнесу. Їх скоротили майже у 6 разів. Було запроваджено більше ніж на рік мораторій на здійснення всіх перевірок бізнесу. І зараз він продовжує діяти в частині податкової до малого і середнього бізнесу. Ми подали до Верховної Ради законопроект, який продовжить мораторій на перевірки. І дуже надіємося, що в найближчий час власне Верховна Рада нас підтримає і мораторій буде продовжено. Паралельно з тим ми займаємося реформою державних контролюючих органів, які дуже часто здійснюють тиск на бізнес, і ми це розуміємо і активно над цим працюємо. Мова йде як про створення інтегрованої бази даних перевірок, так і мова йде про об'єднання всіх контролюючих перевірок, які будуть здійснювати перевірку в бізнесу комплексно, а не кожен буде ходити до бізнесу, і таким чином фактично на сьогодні є бізнес, який просто виділяє одне робоче місце для перевіряючих, які постійно змінюються і сидять у них в офісі і витребовують документи. А це час і це витрати бізнесу. І, власне, цей законопроект, який теж уже в Верховній Раді, ми надіємося, в найближчий час буде прийнятий, і ми його впровадимо. Щодо вдосконалення самих уже механізмів інвестування, це є, власне, ті пакетні пропозиції, з якими держава буде виходити до потенційних інвесторів. Перше, йде мова з таких прикладів, це індустріальні парки. Ось недавно ми спілкувалися з Європейською бізнес-асоціацією, з Американською торговою палатою, з іншими представниками, і робили таке опитування, а які ж, власне, проблеми є у бізнесу. І що вийшло? Бізнес в першу чергу не вимагає податкових пільг. Бізнес не вимагає спеціальних режимів митного ввозу обладнання. Бізнес хоче прозорих і зрозумілих правил гри. Бізнес хоче можливості адекватно захистити своє право власності і свої законні інтереси тут. І, власне, якщо говорити про такі пакетні пропозиції, то в першу чергу, якщо ми говоримо про таку можливість, яка використовується в більшості країн світу, як індустріальні парки, то в першу чергу бізнес отримує місце, землю і підключення до інфраструктури. А це одна з тих ключових речей, яка, власне, сьогодні є нашою болючою точкою. І коли ми бачимо наші успіхи в рейтингу бізнесу по решті показниках, у нас є один показник, який насправді є найболючішим для нас. Це так званий getting electricity. Це підключення до електричних мереж. І зараз ми об'єднуємо наші зусилля і хочемо залучити бізнес до цієї дискусії і врегулювати раз і назавжди цю проблему. Тому що в середньому 282 дні займає для бізнесу
елементарно підключитися до електричних мереж. Це один з найгірших показників в світі, який має Україна в рамках тих, які моніторяться по Doing Business. І ми очікуємо, що протягом року ця проблема буде врешті-решт вирішена. Другий великий блок, який потенційно держава залучить інвестора, це державно-приватне партнерство. І в нас є дуже широкий спектр, де держава є неефективною, і, власне, залучення приватного партнера, інвестора зможе як підняти якість цих послуг? Це і медицина, це і освіта, це і вся інфраструктура, енергетика, соціальні програми. І на сьогодні ми, як міністерство, вже розробили кілька законодавчих ініціатив, які от частина в Раді, частина от буквально будуть скоро. Це в першу чергу можливість будувати довгострокові фінансові відносини з державою. Тому що що в нас сьогодні відбувається в будь-яких проєктах державно-приватного партнерства? Держава з точки зору своїх фінансових зобов'язань не може більше, ніж на рік фінансувати і вступати в фінансові відносини з приватним партнером. Тому що будь-які фінансові відносини у нас закінчуються 31 грудня, коли закінчується бюджетний рік. Цього року ми зробили перший крок. Ми прийняли закон про ескоконтракти. Це перший механізм, який дасть змогу залучити, наприклад, інвестиції в енергозбереження і в енергоефективність. Далі ми готуємо такий ж законопроект, який дасть змогу в інших, більш широких сферах залучити інвестора і гарантувати йому часткове бюджетне фінансування в довгостроковому періоді. Ще один великий крок, власне, в покращенні бізнес-клімату і боротьбі з корупцією – це держава сама робить більш прозорими свої державні інвестиції. І цього року ми кардинально змінили підхід, який запрацює уже цього року в плануванні на 16-й рік, яким чином держава буде здійснювати свої інвестиції. А це підготовка по кожному інвестпроєкту. Те саме, що, напевно, більшість з вас бачить у бізнесі. Підготовка бізнес-проєкту, його оцінка. І далі не одне міністерство якимось чином самостійно це вирішує. А це на прозорій основі, от, власне, на сайті міністерства у нас буде окремий розділ, в якому кожен з вас може відкрити і промоніторити, і зрозуміти, які інвестиційні рішення держава буде планувати на наступний рік. А далі щоквартально моніторити виконання цих інвестиційних рішень. Ми теж починаємо з себе і починаємо, власне, свою інвестиційну діяльність з наступного року і планування на наступний рік уже прозоро. І ще одна ініціатива, з якою ми вийшли як Міністерство економіки, це, власне, створення в Україні дієвого міжнародного комерційного арбітражу. Тобто на кшталт того, який є у Лондоні, у Стокгольмі, у Відні, де наші компанії, які хочуть захистити свої інтереси, зараз вони їдуть от в ці арбітражі і врегульовують там спори. Чому? Тому що вони не довіряють тим інститутам, які є в Україні. Якщо ми зможемо створити, і ми зараз над цим працюємо, таку ж площадку тут на Україні, куди зможуть приїжджати міжнародні арбітри, не українці, і в якому держава буде взагалі не мати ніякого втручання в це, тоді ми зможемо зробити ту площадку, яка дозволить захистити права тут в Україні. І третій великий блок – на якому я б хотіла акцентувати увагу, власне, промо-кампанія України як країни, яка є інвестиційно привабливою, і промо-кампанія наших проєктів, які ми презентуємо закордонним інвесторам. Власне, що тут ми робимо? Цього року розпочато і успішно проведено бізнес-форум в Сполучених Штатах. І кожен з вас я запрошую ознайомитися. Є такий дуже надихаючий ролик, який ми зробили. Ви можете його всі переглянути в Ютубі. Про нас. Нам є чим справді гордитися. І нам є що показувати інвесторам. Цього року ми плануємо проводити ще два форуми. Це у Німеччині і у Франції. Я запрошую всі компанії, які хотіли би, власне, з нашої сторони брати участь у таких бізнес-форумах. Ми готові, ми відкриті, і ми чекатимемо вас, власне, для того, щоб створити такі площадки, на яких наш бізнес може комунікувати з своїми партнерами. І цю роботу ми будемо проводити на постійній основі. Далі ми ведемо діалог з інвесторами. Ми щоквартально запрошуємо, а по потребі і навіть швидше ми запрошуємо інвесторів до нас у міністерство. Ми спілкуємося з ними, ми по мірі можливостей допомагаємо їх. Ми звертаємося до наших колег з інших міністерств, якщо у інвесторів виникають точкові проблеми.
Але ми головне працюємо над тим, щоб у нас не було цих точкових проблем, які ми постійно вирішуємо, а щоб у нас їх не було, щоб бізнес якомога менше мав випадків, коли їм треба звертатися до держави чи до когось, якогось конкретного міністра з проханням вирішити ту чи іншу проблему. Ми маємо бути тихим партнером бізнесу, який допомагає йому, а не створює лишні перешкоди. І цього року ми також плануємо, і ми розпочали процес приєднання до OECD з питань захисту інвесторів. Ви знаєте, OECD – це міжнародна організація, до якої входять розвинуті країни світу. І, власне, що нам дає приєднання до такої організації? Воно нам дає можливість впроваджувати кращі практики захисту інвестицій тут в Україні.